Кубі люди, афільовані з Росією, займаються активно вербуванням людей для того, аби ті за гроші або примусово їхали воювати в Україну на стороні Російської Федерації, звичайно. Сьогодні ця історія отримала продовження, і на так званому Острові Свободи було заарештовано 17 людей, які дійсно займалися вербуванням громадян, і не тільки громадян Куби, для російської армії. Серед затриманих організатор цієї злочинної діяльності, їм інкримінують кілька статей кубинського законодавства і будуть розбиратися взагалі на міжнародному рівні.